вчені запевняють, що деякі діти можуть засвоювати набагато більше інформації, аніж дорослі, тому не потрібно боятися давати їм більше навантаження. Та як дотриматись золотої середини, виховати генія і не забрати в нього дитинство, дізнаєтесь прямо зараз. Темою сьогоднішнього нашого заняття буде визначення кількості мінералів у воді різних акваріумів. Національний еколого-туристичний центр учнівської молоді Міністерства освіти і науки України – це позашкільна установа. Маємо дуже чудову матеріально-технічну базу. І саме ця база дає можливість для проведення дослідницької експериментальної роботи з біології, екології, ветеринарії. Ми тут вивчаємо і тварин, і риб, і складові органічних і неорганічних сполук. Якщо її не боятися, вона не троне. Точно? Так. Чим може бути змія страшна для людини? Для людини вона може вкусити. Вона просто думає, що ваша рука – це віточка. Я мрію зробити вакцину від однієї хвороби – гемофілії. Велика ймовірність, що ця мрія стане реальністю. Адже молоді науковці, які у шкільні роки також навчалися у цих стінах, вже сьогодні створюють майбутнє нашої країни своїми неймовірними винаходами. Сьогодні мій конкурс – це був ISVIP. Я там отримав перше місце і, по суті, вийшов в десятку кращих учених світу. Інноваційна розробка несущего винта, которая не имеет аналогов ни на украинском рынке, ни на зарубежном рынке. Ему не страшны остановки двигателя в полете, ему не страшны большие порывы ветра. По своей сути, это самый безопасный летательный аппарат. Моя работа называется «Универсальный нерастворимый анод на основе системы материалов никель-вольфрам». Анод, который, так сказать, моего изобретения, он в 100 раз дешевле. Я вивчала природні мінеральні сорбенти сапоніти, і на основі цих досліджень ми виготовили сорбент для очистки води і для очистки нафти. Я изобрел таку дуже цікаву річ, як преобразователь енергії волн, благодаря вот такой вот схемі в пресну воду, наприклад, з той же соленої океанічної або морської. І помимо цього, ще плюс к этого получаю электричество. Если у человека есть мотивация, то он может творить невероятные вещи. Вот ученые на протяжении уже 100 лет, вот как появилась авиация, бьются над тем, как бы создать такое средство передвижения, которое могло бы в одно время и ехать, и в нужный момент переходить на полет. И мне предложили поехать в Америку на всемирный конкурс. И в этом мне помог благотворительный фонд Леніда Кучми «Україна», за що я йому дуже-дуже благодарен. Це неймовірно! Розум цих юних геніїв просто вражає. Не менше захоплення викликає винахід Олександра. Створили карту щастя світу. От якщо, наприклад, у соціальних мережах користувачі постійно пишуть якісь повідомлення, таким чином виражаючи в певній мірі свої емоції. Ми написали алгоритм, який аналізує ці повідомлення. Потім, підсумовуючи всі дані, ми визначаємо середній коефіцієнт радості світу. Хочу, щоб в світі було просто спокійно. Чому спокійно? Бо, скажімо, більшість заворушень, вони заважають розвитку науки і прогресу. Якщо батьки бажають виховати або розвинути талант у своєї дитини, треба спостерігати, більше дивитися, які нахили у дитини. І намагатися давати можливість дитині додаткові отримувати знання. Якраз ці додаткові знання дають позашкільні заклади. Як ти думаєш, що потрібно робити батькам, щоб в них виросла така квіточка розумна, як ти? Треба їх вести в школу. А ти хотіла б більше проводити часу для розваг? Ні. Все одно треба робити перерив і гратися іграшками. Бо якщо не гратися, то всі мозки стануть отакими. Так і розпухнуть, так? Так. Вони не розпухнуть, цього не буває. Завдяки натхненним тренуванням можна досягти дивовижних результатів навіть у юному віці. Тому відкривайте таланти своїх діток якомога раніше та слідкуйте за порадами нашої рубрики «Як виховати вундеркінда». Далі буде ще цікавіше. 30 лет непрерывного смеха. Свой день рождения отмечают маски-шоу, и отметят они здесь, в этой студии, после рекламы, после фактов в утре в большом городе. Ждите. У нас такие гости.